Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про стресостійкість, шлях до підтримки, до самопідтримки на досвіді простору «Вільна» з міста Кам'янське. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії психологиня простору для жінок і дівчат «Вільна» місто Кам'янське Олександра Корольова та відвідувачка простору пані Тетяна. Вітаю вас. Вітаю. Разом ми сьогодні розглянемо проблему емоційних потрясінь людей, дізнаємось, як же позбутись стресу за допомогою перевірених стратегій подолання, методів управління стресом. Отже, стреси, пані Наталю, наскільки це є Олександро, наскільки це є серйозною проблемою зараз, як ви оціните загальну ситуацію? Насправді, якщо дивитись на цей феномен взагалі, то це непогано і недобре. Просто стрес ми повинні розуміти, це як дія на із зовнішнього фактору на матеріал, матерію, на якийсь організм. От психіка являється також тією матерією, умовно кажучи, яка має свою пружність. І якщо цей стрес, тобто вплив із зовнішніх таких факторів, має занадто велику силу, те, як, наприклад, на метал ми будемо діяти вогнем великою температурою, то він в кінці кінців розплавиться. Так само і психіка людини. Є межі витримки, тож сьогодні, як ми знаємо, з таких стресогенних факторів з'явилося більше, ніж завжди, і адаптивні функції психіки не завжди здатні витримувати такий наплив цих стресів. Зважаючи на ваш досвід у психології, от які основні зараз причини стресу у людей? Перше, це, напевно, щоб не говорити про якісь такі категорії умовні, да, можна сказати, це нестабільність і непостійність. Багато нових впливових факторів, з якими зустрічається людина. Починаючи від високої температури на вулиці, так, занадто високої, і завершаючи таким ранком, як сьогодні в Дніпрі та Кам'янському. Так. Тобто війна і всі наслідки війни, так і зовнішні чинники дійсно впливають на психологічний стан людини. Звичайно, міграція, втрата зв'язків, отримання нових здобутки нових зв'язків – це також стрес. От основні ознаки, будь ласка, перерахуйте стресу, щоб людина розуміла, що це дійсно стрес і, можливо, потрібна їй якась кваліфікована допомога. Ну, ми тут можемо говорити про наслідки стресу. Тобто це можна спостерігати на поведінковому, емоційному рівні і фізіологічному навіть. Якщо про емоції, це передує завжди стресу, тобто є наслідком. Це тривога, страхи, занепокоєння. Такі, якщо це мислення, то це такі тривожні думки, які катастрофізуються. Якщо ми починаємо думати про те, що у нас війна, і ми тривожиться починаємо, розганяємо цей клубок і до того ступеню, коли розуміємо, що вже зараз може до нас прилетіти ракета, і ми вже її боїмося, ту уявну ракету. Ось це на емоційному рівні і на мисленевому. Якщо це поведінка, то це уникання деяких місць, уникання спілкування, ну, на соціальному також рівні. Навіть може людина піти з роботи або обмежити коло спілкування, або своє хобі втратити. Так? Якщо це фізіологічні симптоми, то це відсутність сна, порушення сна, або навпаки багато людина може спати. Це порушення вегетативної нервової системи, тобто постійні головні болі, тахікардія, підвищення тиску, або навпаки зниження тиску, тобто тонко там, де рветься. Хто найбільше, хто найбільше піддається стресу, які люди найбільш чутливі до цього? Можна сказати, що ті люди, які мали до цього мало резерву адаптивного, або вони знаходились вже на межі виснаження,
це уразливі сфери населення, чи то може бути мама трьох дітей, яка втомилася і в неї дійсно вже на фізіологічному рівні немає сил доглядати за дітьми, а тут ще такий наплив вирішення задач та завдань. Це також діти, жінки, всі, хто мають підвищений такий підвищений поріг, можливо, так. Або знижений, так, емоційний поріг, або просто фізіологічно нервова система, вона слабка, і таким чином людина може бути вразливою. Як же з цим боротися, як позбуватися стресу, які існують ефективні стратегії подолання його? Угу. Стресостійкість взагалі вона не з'являється з якоїсь вправи, чи то фрази, чи то книжки, яку ви можете прочитати. А це як м'яз, вона тренується постійно і потребує, щоб цей м'яз отримував достойне... В тонусі, так? Так. І відпочинок також, і тонус, відпочинок, і достатньо тієї їжі, яка буде сприяти росту, розвитку. Їжа – це мається на увазі спілкування, екологічне спілкування, так? Або навпаки, відсутність спілкування з токсичними людьми. Також ми повинні розуміти, що іноді потрібно відмовитись від токсичного спілкування, і це не буде, як зараз модно говорити, соціопатія. Це буде просто турбота про своє ментальне здоров'я. А от отримання психологічної допомоги, чи ефективна це стратегія? Звичайно, це одна із стратегій, яка орієнтована на зовнішні опори. Чому? Звичайно, це ефективно, адже коли у людини болить зуб, то вона йде до стоматолога, так? А коли болить щось всередині і важко якісь обробляти емоції, то я думаю, що це є ефективною стратегією. Пані Олександро, поділіться власним досвідом роботи у просторі Вільна, наведіть, можливо, приклади ситуацій, і що, які до вас зверталися, і як вирішували люди. Угу. По-перше, простір Вільна – це той простір, куди може прийти жінка, дівчина, для того, щоб отримати підтримку або просто побути наодинці зі своїми думками. Якщо говорити про Вільну, то в першу чергу це психологічна допомога, підтримка, далі вже йде акцент на фізичні, культурні заходи, фізичного розвитку. Я думаю, що цей комплексний підхід є таким унікальним і дуже ефективним, адже ми не тільки поговорили на консультації, щось там обсудили, і жінка пішла, не маючи можливості відвідати майстер-клас якийсь просвітницький, чи то лекцію, зайнятися йогою. Вона вже може на місці після індивідуальної консультації залишитись на йогу, і вже відбувається зцілення душі і тіла. Ну, ось я так. Думаю, це так. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, про те, як ви потрапили у простір Вільна, як дізнались про нього і що, по суті, привело вас туди? Привела втрата, бо загинув мій брат під Бахмутом. І це виявилось набагато більше, ніж я могла взагалі таке уявити, але таке і уявити я взагалі не могла, бо цього не повинно було статися. І мені відповіли на дзвінок в той час, коли мені було потрібно. Мені відповіли і мене вислухали. Бо це якраз це виявилось для мене тим самим, що було іменно в той час потрібно. Мені відповіла Олександра, вона зі мною поговорила, ми назначили слідуючу зустріч, і таким же чином я туди попала. І цей простір налічив взагалі його. Це дуже важлива частина. Дуже важлива частина для того, щоб людина, яка попала в різну, неважливо, з яких причин, в різну ситуацію, в кризову, а вона могла її вирішити
сама з допомогою, бо тут є, тут простір організований так, що ти можеш попросити допомогу, навіть якщо ти звикла і знаєш тільки я сама. І це, ну, я вважаю, що це дуже важливий крок для кожної жінки, яка живе в такому стані. І це відкрило дуже багато інших можливостей. Тобто, не дивлячись на те, що мене привела туди велика біль, з'ясувалося, що в моєму житті дуже багато захисту від цього болю. І в цьому я майстер виявилась, я дуже класно це зробила. І тепер з майстром ми ці захисти знімаємо, бо це було рішення. А ще важливе рішення, коли попала, це коли людина, вона робить свій вибір жити, вона вибирає, я буду жити. Все. І вже з цього починається дальніше відновлення, відродження, становлення нове. І в просторі для цього дуже багато є, тому що просто відновлення, розуміння твоєї резильєнтності, твоєї особистої резильєнтності, яка вона може бути і як це працює конкретно в тебе. І ти можеш дослідити, ти можеш зрозуміти, ти можеш знайти щось нове. Для мене це виявилось малювання. Ви малюєте зараз? Так, і в мене є багато робіт, які допомагають. По-перше, я навчилась трансформувати кризу в красу. По-інше, я тепер вмію і можу, і маю бажання, сили, ресурси на підтримку інших через красу. Тому що в процесі нашої роботи, а це була і індивідуальна робота з психологом, це була групова робота з групою. Це все було для мене вперше. Бо такого зі мною за все життя, я маю на увазі досвіду і на роботи психологічної в таких форматах, не було. А і тут в просторі є все, що для ментального розвитку, ментальної опори, ти можеш її створювати з допомогою фізичної опори. Там є у нас різні види фізичного навантаження. У нас там є хатка-йога, там є пілатес, там є танці бачата, і там є малювання. Я, можливо, зараз щось і забуду. Ну, таким чином я дійшла до свого такого івенту. Тобто я виросла, я набрала ресурсу, і я в тому ж просторі теж ділюсь красою з іншими відвідувачками. І спочатку це було через мистецтво, і воно й далі буде продовжуватися, бо в мене це поєднується все разом. Спочатку перші лекції були про Марію Примаченко, про її творчість. Ми її досліджували, ми їм показували, це було. А зараз про відчувати, взагалі все взагалі йде про відчувати, і про відчувати цю красу, відчувати і дати, дозволити собі відчувати, бачити малесеньку красу, хоч малесеньку. Якщо хоч одну в день ти зміг побачити, значить ти вже точно йдеш по дорозі вибору життя і ти відновлюєшся. І на моїх івентах ми вчимося зараз через музику, через рухи, через якісь такі ось практики це відчувати, дозволити собі відчувати. На останньому ми створювали мелодію. Кожна відвідувачка створювала свою мелодію, і вони дуже здивувалися, що в кожної була своя, і вона вийшла. І це вийшло так, не маючи до цього досвіду. Так, і саме важливо, що телефон є в кожного, і це можна зробити просто, навіть використовуючи просто руки і постукавши по столу.
Пані Тетяно, ну дійсно, втрата рідної близької людини – це невимовний біль для кожної особистості і взагалі людства. От той момент, коли ви дізналися цю неприємну звістку і звернулися до простору, скільки пройшло часу, як ви зважились на цей крок, щоб попросити про допомогу? Це сталося в кінці січня 23-го року. А в простір я звернулася десь маї-червні минулого року. І весь цей час ви були наодинці зі своїм болем просто, так? Так. Пані Олександро, чи згадуєте ви ту мить, коли пані Тетяна до вас звернулася, як ви вперше, от, як реагували на це, що робити з цим? Як психолог. Так. Звичайно, це пані Тетяна була першою відвідувачкою, якою ми надали, я надала консультацію, онлайн-консультацію. Тоді, здається, була погана погода, ну, якісь такі технічні моменти, і ми вже так провели цю консультацію крок за кроком, маленькими кроками, рухаючись, відчуваючи потреби, звичайно, орієнтуючись на потреби, ми почали рухатись. Я маю надію, будемо далі. Пані Олександро, якщо не звертатися за допомогою, не навчитись долати стрес самотужки, що може бути з людиною? Ну, дивіться, тут можна дивитись на цю історію з двох сторін. Да? Спочатку можна звернутися, да, за допомогою, отримати скільки вважає людина потрібно. Іноді відвідувачки зупиняються на якомусь етапі, потім знову повертаються. І це також ріст, це також свій темп для розвитку. Потім ми вже навчаємося на групових заняттях і на індивідуальних. Дівчата беруть інструменти або те, що для них важливе, можливо, чиясь фраза, чиїсь досвід. Вони це беруть і несуть собі в життя і реалізовують, і вже розуміють, що вони вже на щось можуть впливати, а власне і на свій емоційний стан. Обирати думки, які можна думати, обирати точку зору, яку можна займати. Не емоційно, стихійно, да? А дати собі хвилинку видихнути, зрозуміти, що всі емоції минають, життя продовжується таким чином. Тобто це і психоедукація, і навчання, і просто ділення, довіра. Це все є такий покроковий перехід до самопідтримки. А навіть дівчата вже інших дівчат підтримують і надають якісь рекомендації. Не поради, а рекомендації. Або діляться власним досвідом. І я думаю, що це більш-менш екологічно. Разом переживати будь-яке горе, так стреси набагато легше. Наостанок, будь ласка, дайте поради, як управляти хронічним стресом, кризовими ситуаціями. От ми, як ми побачили, наприклад, про простору вільна, як пані Тетяна розповіла, малюють, танцюють, створюють музику, займаються спортом. От що робити? По-перше, напевно, потрібно почати з простих кроків, бо до цього прийти потрібно, так? Дати можливість собі легалізувати цей стан, що дійсно мені може бути по-різному. Я не повинен бути як залізний стовп і не відчувати нічого. Дати собі можливість допустити, да, мені страшно, мені боляче, мені тривожно, але я знаю, що я з цим справлюсь. Це звернути увагу на своє тіло, адже ми тільки тілесний інтелект, він насправді дуже мудрий, він найстаріший, який допоможе і підскаже, що потрібно тілу. Якщо це вода, це вода. Якщо це поспати, то це поспати. Якщо це когось обійняти, це також добре. Якщо це фізичні навантаження, супер. Прислуховуватись до своїх потреб і не ігнорувати. Так, далі вже йти до психологині Олександри і працювати. Так. Не боятись говорити, не замовчувати свої проблеми і біди. Що б ще хотілося додати, якщо можна. От в просторі вільна, там така класна ситуація, атмосфера. Тобто жінка любого віку може почувати себе там добре. І це, ось це, по-моєму, саме головне.
Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про стресостійкість, шлях до підтримки, до самопідтримки на досвіді простору Вільна із міста Кам'янське. В гостях нашої студії були психологиня простору для жінок і дівчат Вільна, місто Кам'янське, Олександра Корольова та відвідувачка простору пані Тетяна. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv-media/відкритий та читайте на сайті open.tv-media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.